Перша зупиночка. Просто побачив, скільки квіток в лісі. Захотілося призупинитися чуть-чуть. Дорога на Теребовлю. Я вже вам скажу, куди я їду. Теребовля, Чортків. І їду я на Джоринський водоспад, що в селі Нирків. В загальному від мене було десь 135 кілометрів, мені ще залишилося 85 кілометрів проїхати. Вибрав дорогу довшу, хоча була коротша. Я просто в одну сторону хочу по одній дорозі їхати, в іншу по другій, так цікавіше. Та й треба зупинятися, чого гнати. Я на час не їду, на швидкість не їду. Їду 80. Ну він муркоче. Те, що він хоче, саме то його швидкість. Зірка 38 задня. Чудово. Їдемо далі. Зараз буде місто Теребовля, потім Чортків. Трошки з'їхав з дороги. Чесно говоря, змучився. Я блуданув. Десь якісь кучеряві села мене навігатор завів. Замість 130 в мене вже 160 вийде. Ну зараз мені показує, що ще 27 кілометрів до пункту призначення. І трошечки змерз, я вам скажу. градусів. Гарна водойма. Ставочок, люди рибу ловлять. Боже, скільки жаб. Це просто ужас. Це річка. Якраз з цієї річки тою трубою і тече в озеро вода. Качки плавають.
тут тепліше, я ж від'їхав на південь, більше як за 100 кілометрів. У нас ще нічого не цвіте. А тут все буяє, пахне. Давно не був. Я надіюся, що я їду правильно. Серпантин! Thank you.
Я мотанув 155 кілометрів. Але воно того вартувало. І є на що подивитися. Трошки камера підсіла. Заряджаю. Я маю чим заряджати, але я собі купив повербанк китайців. Взагалі бомба. Зараз проведемо екскурсію. Піднімаємося вверх. Тут у нас це один з найбільших водоспадів. Він рукотворний. Це є річка Джурин. Тут завжди багато людей приїжджають. А літом тут ще й всі купаються. Залазять під ті гребні води. Запахи. Thank you.
хто би міг подумати. І тут собі тихенька річечка. Входить цей місток. Тут так затишно. Це все місце знаходиться в долині. Тут, напевно, ніколи вітру не буває. Ви бачили, по якому серпантину я з'їжджав? Місце для відпочинку дуже гарне. Що, мій бабайчик, віддихнув? Трошки ми зблудили, лишніх кілометрів 25 мотанули. Але нічого. Цікаво зато. Весь порохах. Так, чесно говоря, я проголодався. Зараз ми собі того на поляночку. Щоб нікому не мішати. Так, настав час обіду. Зараз чайочок залиєм лимончиком. Так що смачного мені. Дякую цьому дому. Помаленьку їдемо на Тернопіль.
Так, на одному диханні проїхав 75 кілометрів. Дорога прекрасна, чудова. Сюди дорога зроблена. Вже другий шар постелений. Де-не-де ще роблять обочини, де-не-де ще роблять по селах поребрики. Якби був з гоночним мотоциклом, воно було б і 200 їхати. Які ямки? Ніяких ямок, я просто почув. Тоді щось жалів, назад почув 90-100. До 113 разів розігнався на пару секунд. Питали мене пацани, як масло? Гульф я залив. Нормальне масло, нормально. Передача нормально включається. Ще мене питали, як себе буде мотоцикл вести з тою вітрозащитою, дивіться, і на колінники, і це, і мене прекрасно рятує, мені не холодно. І він тих 110 легко їде. І скажу оце, в мене просверлена флейта. Сама флейта, в кінці вона має маленькі дирочки. Хто бачив моє відео, я просверлив наскрізь. І він зараз від 80, не то що він там тупіє, він миттєво набирає соточку 110, просто миттєво. Я аж дивуюся. Летить як ракета, хоч бери і стримуй. Добре, що я по цій дорозі поїхав. Може трошки далі вийде, може 160 кілометрів. Я так чувствую, що кілометрів більше, як 300 я сьогодні мотанув. Було 4845. Я вже 240 кілометрів наїду. Зараз трошки поп'ю. Атальйо і вперед. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Але їду ще до дочки, попразникую трошки. Назад швидше заїхав. Наїздив 310 кілометрів за день. Трошечки болить спина. Ну так, давно не їздив. Це не дивно. Розхід не знаю який, бак був неповний. Зараз ще більше половини. Не думаю, що більше, як 2 літри. Все кльово. Всім пока.